Hello everyone, guten Tag, bonjour, добрий день. Це канал Мирона Славителя, and especially for English followers who don't understand like Ukrainian, I'm gonna leave an Instagram post that is gonna be in a pinned comment or Instagram and Facebook post, so you would understand what are we gonna talk about today, because today I'm gonna speak Ukrainian. І сьогодні наша тема – це одна тисяча підписників на цьому каналі. Поїхали! Я скажу вам чесно, я не знаю, що казати. Я дуже вам всім вдячний за цю цифру, тому що так, я згоден, що для взагалі сучасного Ютубу в 2020-му цифра в 1000 підписників – це, м'яко кажучи, мало що значить. Але особисто для мене це дуже важливо, це мені показує, що вам подобається те, що я роблю, ви дивитесь, ви підписуєтеся на цей канал. І я вам скажу так, багато хто може подумати, що ну це так вони говорять просто, що от кожен із вас значить, я вам скажу правду. Ви дійсно кожен із вас значить, тому що ваша підписка – це плюс до того, щоб мій канал розвивався. Я, звичайно ж, сьогодні буду дякувати. Дякувати я буду своїй сім'ї, буду теж відверто кажучи. Та, я буду їм дякувати, навіть як вони можуть не розуміти трохи мій контент. Багато хто може його навіть не розуміти, але моя сім'я все одно мене підтримує. Вона дивиться мої відео деякі. Та, моя мама, батько, моя сестра одна взагалі з'являлася на моєму каналі. Інша теж стабільно дивиться. Я вам також радий. Я вам також дуже сильно дякую. І в мене нема що більше сказати. Я вам все можу сказати і особисто. Так само я хочу подякувати кожному, хто з'являвся на цьому каналі. Ну, усі люди, усім просто хочеться подякувати, я їм всім уже особисто подякував за це, тому що це ваша тисяча також, це ваша тисяча підписників теж, але ну не можна просто так іти, тому я зараз отут от залишу окремий список усіх, хто з'являвся на моєму каналі і які з'являться. Це, я сподіваюся, всім ясно, що це ще далеко на кінець. Наш канал буде рости. І тут я подякую також і вам, мої любі підписники, тому що ви мотивуєте мене працювати і починаючи канал, маючи всього нічого насправді, перше відео я заливав, не маючи нічого. Перше відео я взагалі випадково залив, перше, яке я спеціально заливав, мав нуль. Перший челендж на каналі, перша серія пенальті з кіно взагалі виходила при трьох. Перший челендж виходив, коли в нас було всього семеро. А сьогодні, 4 жовтня 2020 року, нас тисяча. Я дякую абсолютно кожному підписнику, хто дивиться мої відео, і хто підписаний на цей канал, неважливо, є ті, які вже рік, є ті, які з самого початку, а є і ті, які просто підписалися сьогодні чи вчора. Ви всі для мене важливі, я для всіх вас роблю контент. Чи буде його більше, я поки не знаю, тому що у мене все зараз перекручено. Я, звичайно, що спробую робити частіше, випускати відео. Буду робити все, що в моїх силах, аби вас порадувати. Вас порадувати якісними відео. Я навіть не знаю, що говорити. Я спеціально записую це відео українською, щоб передати всі емоції свої. Тому що, ну, ясно, що своєю мовою це легше робити. Тисяча підписників. Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую. Давайте рости далі. Да? Давайте. Це ще далеко не кінець. І далі буде більше. Якщо ви тільки сьогодні, от тільки зараз прийшли на цей канал, ви ще досі не підписані, то, звичайно, підписуйтесь. Звичайно, що
тисніть на червону кнопку, ставте лайк, напишіть будь-який коментар. От напишіть, мені дійсно цікаво, от ви з яким... Відколи ви підписані на цей канал, мені дуже цікаво буде почитати все це. З вами Мирон Славитель і вся компанія, всі, хто допомагають цьому каналу. Я вас дуже всіх люблю. Arrivederci, au revoir, до побачення. Ще ми з вами побачимось. Ну що, всім привіт, це канал Мирон Славитель.